Тим часом на Запоріжжі зникає унікальна для України археологічна пам'ятка – Мамай-гора. Усе через Каховське водосховище, що поступово її розмиває. Тож історики, які досліджують пам'ятку, поспішають. Адже якогось дня височеного кургану, який приховує вікові таємниці, може просто не стати. Ще тільки 6 ранку, а роботи на Мамай-горі у розпалі. З лопатами тут і хлопці, і дівчата-археологи. Ви бачите, вони самі згодні. Нічого, навчаються усьому, да, Маргарита? Так, по-любому. Треба і копати, варити, уміти. Перші дні експедиції і перші знахідки – поховання доби пізнього середньовіччя. Карина Фурса в експедиції на Мамай-горі вже 10-й рік поспіль. Спочатку проходила студентську практику, зараз тут вже як волонтер. Завжди мої друзі дуже часто запитують, типу, а що ви викопали якісь там, ну, золото, ще якісь скарби і так далі. Ні, і такі зразу засмучуються, а що тоді, що, в чому цікавість. Але насправді набагато ціннішими для взагалі розуміння минулого, набагато ціннішим є більш такі, з першого погляду, прості, наче знахідки. Щойно роботу закінчує Карина, до праці стає Дар'я. Її завдання – ретельно замалювати знайдене поховання. Цифровим технологіям тут не надто довіряють. Ну, це вам так кажеться, що це так все просто. На самом деле на фотографії не видно мелкі кості, які могли спрятатися під другими костями, які більш по розміру. Вот. І, звісно, на рисунки. Ми це все детально прорисуємо так, щоб було видно кожну косточку. Після дослідження поховання на місці розкопу усі знахідки відправлять до лабораторій. Вони дають картину житті населення на даній території на протяженні більше 8 тисяч років. Тобто ми можемо робити реконструкцію міграції населення, занятий населення, які приходили на цю територію. Уперше досліджувати Мамай-гору почали ще в 1988 році. Та зараз історики як ніколи поспішають. Мамай-гору з усіма її таємницями знищує Каховське водосховище. Около 400 метрів берега вже обрушилось. І, звісно, уничтожились і всі археологічні об'єкти, які знаходились в цій частині. Зупинити цей руйнівний процес неможливо, кажуть історики. А ось встигнути дослідити Мамай-гору ще є шанс. Якби держава поновила фінансування подібних експедицій, що припинилися ще в 1994 році, роботи можна було б закінчити за кілька років. Адже тоді на зміну лопатам могла б прийти сучасна техніка. Андрій Кравець, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер», Запорізька область.